окремо про F-18, тому що на Заході обговорюють можливу відправку Україні винищувачів F-18 разом із F-16. До реалізації цього плану ще далеко, однак розмови про зброю мають звичку перетворюватися на поставки, як ми це бачимо на прикладі з іншим озброєнням. Пане Олеже, чим відрізняється F-16 від F-18 і що це за винищувач? Важлива велика така ремарка. FA-18 – це його повна назва, офіційна FA-18, те саме Hornet. І мова, скоріш за все, йде, про австралійські FA-18, які вже зняті з експлуатації, вони знаходяться на зберіганні і є предметом переговорів, про що говорить як і австралійська преса, так і західна американська преса, відносно того, що ці літаки потрібно передати до України, і це очевидне рішення, тому що вони вже зняті з експлуатації, їх замінили на F-35. І там було два варіанти, що з ними робити. Перше – це продати приватні компанії, або їх поставити в музей та розпиляти. Тобто, ну, вочевидь, у цих двох варіантах з'являється третій. Це дайте їх Україні. Це логічно, це не становить будь-якої загрози для обороноздатності. І мова йде про насправді про доволі значну кількість, понад 40 машин. Загальний ресурс 46, з них не всі боєздатні, деякі підуть на запчастини. Мова зараз йде приблизно про 41 машину. Ну, давайте говорити про понад 40 машин. І це FA-18, які відповідають версії CD. Тобто, вони були модернізовані до приблизно цієї версії, і це багатофункціональний винищувач дводвигунний, і який має величезні переваги насправді, ну, на мій особистий погляд, на F-16. По-перше, це знов таки дводвигунна машина, вона більш надійна, вона призначена взагалі для базування на авіаносцях, тобто вона має величезну міцність конструкції, яка дозволяє їй сідати на маленький майданчик самого авіаносця з великими перенавантаженнями і злітати з нього завдяки катапульті. Це промісність конструкції, яка до того ж адаптована до експлуатації у морських умовах. А в Австралії вони експлуатувалися суходолу. Тобто, попри те, що навіть ці машини вироблені наприкінці 80-х, вони мають значно більший ресурс у порівнянні зі звичайними FA-18-ами. Також це машина, яка може виконувати абсолютно всі ті завдання, що є в 16-ті, тому що, ну, це машини, які відносять до багатофункціональних винищувачів. Тобто, до FA-18 інтегровані і ракети AIM-120 AMRAAM, і ще для знищення повітряних цілей. Якщо ми говоримо про знищення наземних, то ті самі харми, високоточні бомби, бонуси у вигляді крилатих ракет JASSM та протикорабельних гарпунів. Тобто повний комплекс, повноцінний винищувач, який має, скажімо так, за те, що він палубний, він може експлуатуватися у значно спартанських умовах. Тобто він взагалі призначений для експлуатації в вкрай обмеженому просторі, в тому числі є обслуговування. І це у корабельних ангарах самого авіаносця. І, наприклад, в умовах, коли необхідно постійно змінювати місце базування цих літаків, можливо експлуатувати з не найбільш якісних аеродромів, з обмеженими можливості там наземної команди, то FA-18, вочевидь, має просто величезні переваги над F-16. І, до речі, саме вибір над FA-18 і саме через це зробили деякі країни, які, ну, не те, що не мають авіаносців, вони взагалі не мають виходу до моря. Наприклад, Швейцарія FA-18 закупила саме через те, що вони можуть експлуатуватися в край спартанських умовах, при цьому виконуючи повний спектр завдач, в принципі. Або, наприклад, Фінляндія, яка якраз зробила ставку на експлуатацію FA-18, наприклад, Страс, тому що вони розуміли, що у випадку гіпотетичного конфлікту з СРСР або РФ, то, ну, аеродромів в них не буде, і треба буде експлуатувати цю машину у вкрай обмежених умовах. І вони вибрали насправді його, а не Gripen. От. І загалом FA-18 – це настільки багатофункціональна машина, що він може навіть відігравати роль повітряного танкера. Ну, F-16, на жаль, таких можливостей немає. Щодо навчання наших пілотів на FA-18, воно відрізняється від навчання на F-16? Чи воно ідентичне? І скільки по часу це займе? Я думаю, ну, це припущення. Тобто за строками це може бути однакове навчання. Водночас, знову, очевидь, будуть трохи різні аспекти, тому що ми говоримо про різні машини з різними трохи можливостями, експлуатаційними особливостями. Тобто неможливо підготувати пілота, який буде одночасно літати
на F-16 та FA-18 за короткий строк. Тобто це будуть окремі і бригади наземної експлуатації, і окремі льотчики, які будуть літати на FA-18. Водночас, з огляду на все, Україні треба бути готовим до того, що будуть в експлуатації і F-16, і FA-18, і не виключно те, що будуть в експлуатації ті самі «Гріпени», тому що з'явилася інформація про домовлені зі Швецією щодо навчання на цих машинах. Пішли вже розмови про відносно Німеччини, а там торнадо, можливо, Єврофайтер, але вкрай навряд, річ за це торнадо. Ніхто не знімає з обрахунку Міраж-2000, тобто, можливо, така от збірна солянка, але Україна в тому ситуації, коли необхідно вирішити, які літаки будуть слугувати для перемоги. А от те, що буде після перемоги, це буде питання вже після. Так, дуже вам дякую, пане Олеже, що долучилися до нашого ефіру. Олег Катко, військовий експерт, головний редактор Defense Express. До швидкої зустрічі.